Шевчука. Шайба знову у Донбаса. Лялька. Лялька кидає, Лялька забиває. Віталій Лялька 1-0. Власенко, по-моєму, і не бачив. І не бачив моменту цього кидка. Уже фірмовий хід від Ляльки. Він від борту зміщується в центр. З розвороту несподівано кидає, часто не дивлячись напрямку воріт. Суперника зараз так було. Подивіться, як Лялька хитнув опонента. Кинув. В цій ситуації Лялька втік від Олексія Красильникова. І невідпорно кинув Віталій Лялька. 1-0 на другій хвилині першого періоду. Донбас. Рахунок в цій зустрічі.